Мої вітання усім. Інформаційний день продовжується на Суспільному і на Українському радіо «Поділля Центр» на часі «Тема дня». У студії для вас сьогодні працює ведуча Юна Мітрашко, перекладає на жестову мову Оксана Фіновська. Двір хмельницького будинку на Кам'янецькій, 48, де встановлений єдиний в області пам'ятник барону Мюнхгаузену і який входить в туристичні маршрути міста, огородили парканом. Мешканці будинку стверджують, паркан рятує їх від сміття і припаркованих автівок. У управлінні житлово-комунального господарства міста констатують, що паркан встановлений без відповідних дозволів. От кому такі огорожі можуть завадити, чи багато їх у нашому місті, і як законно жителі багатоповерхівок можуть встановлювати паркани навколо прибудинкових територій своїх, про це і більше сьогодні у темі дня. Та перед тим, як я представлю нашого гостя, давайте все ж таки дізнаємося, кому заважає паркан на Кам'янецькій, 48. Пам'ятників барону Мюнхгаузену у світі більше 15, в Україні – ще два – в Одесі та Кременчуці. У Хмельницькому пам'ятник барону Мюнхгаузену встановили у 1970 році. Нині, щоб пройти до нього, потрібно потрапити за огорожу. Краєзнавець Ігор Байдак влаштовує пішохідні екскурсії Хмельницьким. Дворик із скульптурою Мюнхгаузена – одна з постійних локацій, до якої, на його думку, доступ обмежили. Це та кліточка, з якої складається той організм наш туристичний, хмельницький туристичний. От, і, звичайно, ми сюди приходимо. І, звичайно, от мене не тільки тут, до речі, оці якісь забори, вони, ну, брами, замки, вони мене напрягають. Я якби за те, щоб все-таки люди могли бачити, чути, доторкнутися, тим більше я не раз казав Хмельницьке місто, пішохідних екскурсій. От, і щоб відчути його душу і серце, все-таки бажано кудись-то підійти ось так, як, знаєте, беруться за дерева, беруться за старі стіни. Тому в мене така позиція. Паркан на прибудинковій території на Кам'янецькій, 48, з'явився 3 тижні тому. Відтоді, каже місцева жителька Аліма Іванова, тут поменшало непроханих візитерів і сміття. Коли поставили огорожі, менше людей іде, бо тут не йдуть пити. Тут завжди ходили тільки пити, їсти і сміття. Все. І спати на лавочках. Машини зупинялися навіть в мене під під'їздом. Тепер цього нема. Якраз більш чисто, якраз більш спокійніше. І в подвір'ї нема того галасу, нема того шуму, нема того мордобою. Хто хоче, може зайти, подивитися на пам'ятник, пройти екскурсію. В нас ворота будуть відкриті цілий день допізна. Хвіртка буде закрита. Медикам швидкої та іншим спецслужбам потрапити у будинки з парканами вдається не завжди. Бригаду повинні зустрічати оточуючі, але не завжди так трапляється, або родичі. Деякі випадки бувають такі, що машини стоять біля будинків, взагалі доїзд бригади неможливий. Деякі випадки, що огорожі настільки, що вони локалізовані, ці будівлі, якимись парканами, і охоронців немає, також бригади не можуть. В таких випадках ми інколи навіть буває звертаємося до працівників поліції, які допомагають нам потрапити до місця події. У Хмельницькому жителі багатоповерхівок встановлюють огорожі власним коштом після проведення загальних зборів за погодженням із відділом благоустрою міста. Навколо приватизованих земельних ділянок можуть. Все. Інших варіантів немає. Ми працюємо для вас, шановні, у прямому ефірі, тому ви також долучайтесь до розмови або телефоном, який бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання під прямою трансляцією, і ми озвучимо їх тут у ефірі. А я хочу представити гостя нашої студії. Сьогодні з нами Володимир Путін, заступник начальника Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Володимире, скажіть, от багато таких парканів взагалі по нашому місту? В нашому місті паркани ставляться або на ОСББ, які є новобудовами, і там передбачались паркани ще проєктом, або от, як в стихійному порядку встановлювались в одному з таких будинків по Кам'янецькій, 48. Це по центру. У нас є декілька таких парканів біля залізничного вокзалу. Мешканці дійсно самі, без будь-яких дозвільних документів, встановлюють такі паркани. Паркани, ворота. Угу. От на Кам'янецькій, 48, також паркан встановлений без
дозволу, так? Тобто це по факту територія, яка належить місту, а не будинку. Ну, це є прибудинкова територія даного будинку по Кам'янецькій 48. Але в нас практично всі прибудинкові території є міською землею. І всі мешканці міста мають право користуватися цією землею. Обмежувати їх користування є вже незаконним. Тому і огороджувати землю, яка є міською, просто не можна. Тим паче, коли там є пам'ятник, до прикладу. Ну, або інші якісь цінності. Скажімо, якщо беремо в даному випадку пам'ятник, спірне питання, тому що цей пам'ятник є приватним. Він був побудований однією людиною за свої кошти, це був художник, відомий в нашому місті. І зараз його син опікується цим пам'ятником. Він має всі права на нього, тому що це його безпосередня робота, ну, робота його батька. Хоча, дійсно, це є так, культурна спадщина нашого міста, і дійсно нам всім цікаво до нього там долучитися. Я з дитинства пам'ятаю цей пам'ятник. І з іншого боку, за ним треба доглядати. Територію навколо цього пам'ятника потрібно доглядати. Потрібно охороняти саму і територію, і благоустрій цієї території. А от тут же виникають проблеми. Тут виникають проблеми з тим, що поліція не встигає просто охопити все місто. Перебувати саме в центральних районах міста – це досить складно постійно бути і оберігати як і сам пам'ятник, так і саму прибудинкову територію. Зокрема, якщо беремо от даний будинок і подібні будинки, є багато місць загального користування, багато там, барів, ресторанів поряд, де і люди, які відпочивають, вони і паркуються автомобілями, і там, після там, виходу з цього ресторану десь можуть і в туалет сходити, і десь там, переночувати, як ми бачили в сюжеті, біля того самого пам'ятника, чи якщо беремо інші будинки на прибудинковій території. Зокрема, як ми знаємо, в таких місцях часто є і наркомани, і там люди, які люблять випити і після себе залишити бруд. Тому, в принципі, проблема є і дуже нагальна. Дійсно, мешканці таких будинків, вони хочуть себе якось захистити. От за яких умов все ж таки можна зводити паркани? Ну, паркани можна зводити тільки, як говорив начальник житлово-комунального господарства, якщо земля приватизована. Тобто, якщо мешканці дійсно хочуть огородити себе, вони повинні приватизувати землю. Але для того, щоб приватизувати, має бути суб'єкт приватизації. Повинно бути для будинку, це має бути створене ОСББ. ОСББ має право звернутися за виділенням землі. Це потрібно звернутися в департамент архітектури. Буде виділена земля, потім вона має бути приватизована. Ну, є ще такі варіанти, як оренда землі або взяття в користування. І в зв'язку з тим, що Кабінет міністрів на цей час так і не розробив порядок приватизації землі для прибудинкових територій, то є така форма, як оренда землі. Хоча дещо вона дороговата для мешканців. Але це є варіант, який дійсно дасть можливість людям поставити паркан. Угу. Що буде з тими парканами, які будують без дозволів, ми поговоримо далі. А в нас також є коментар Олесі Стадник. Вона голова ОСББ в будинку з приватизованою ділянкою і парканом. Далі у коментарі детальніше. Паркан з хвірткою відмежовує двір на Подільській 25 від сусідніх будинків. Огорожа з'явилася тут 5 років тому, а минулоріч паркан змінили на міцніший і вищий. Голова правління тутешнього ОСББ Олеся Стадник розповідає, огородилися, бо через розташування у середмісті двір перетворився на смітник і туалет. У нас тут навколо будинку 12 чи 13 точок по продажу кави. То, звичайно, цілком фізіологічно, природньо, що люди потім шукають туалет.
Ну і в принципі в нас тут такий дворик, який це вполне допускає, таке таємне місце. Тобто це було везде. Було ось там за тою прибудовою, було в дворі, на дитячому майданчику, серед білого дня і дорослі, і старші, і літні люди. Тепер тут, каже пані Олеся, чисто і безпечно. ОСББ «Вікторія» – одне з небагатьох у Хмельницькому, де мешканці приватизували прибудинкову територію. Бо саме такі об'єднання мають право на обнесення дворів парканами. Про те, як все ж таки зробити так, щоб паркан був законний, ми з вами ще поговорили. А що ж буде з тими, які встановлені з порушеннями? Любі об'єкти, які встановлені з порушення, зокрема і паркани, вони підлягають знесенню. Тому ми не радимо мешканцям, які там планують встановити, там, за прикладом інших, встановлювати паркани. Тому що рано чи пізно ми дійдемо до того, що ми почнемо їх зносити. Або є альтернатива дійсно створювати ОСББ, приватизовувати землю і собі встановлювати паркани такі, як потрібно. От зносити паркани, це ж люди, в принципі, за свій кошт їх встановлювали, вони там добились якогось результату. Чи можуть ті громади або мешканці тих будинків, які про це тільки думають, прийти до вас, до прикладу, зі скаргою чи з якимось, своїм вирішенням проблеми і якимось чином вирішити це питання? Що краще зробити? Все ж таки прийти чи поставити паркан? Перед тим, як чиняти будь-які дії, звичайно ж, краще порадитись. Ми завжди ведемо прийом мешканців. Звертаються з такими питаннями? Звертаються, так. Звертаються досить часто. Ми роз'яснюємо ситуацію, але механізм на даний час один. Кожен, хто приходить, приходять і депутати, приходять, самі мешканці, звертаються до міського голови, і ми даємо письмові роз'яснення. Механізм один. Для того, щоб був паркан, зокрема паркан, необхідно приватизувати землю. Тобто з цього треба починати. Я повторюю, щоб приватизувати, необхідно, щоб в будинку було створено ОСББ. Тому що сам по собі будинок – це є об'єкт, він не є суб'єктом будь-яких правовідносин. Мешканці, там один мешканець, два мешканці, вони самі по собі не можуть приватизувати землю цілого будинку. Тобто необхідно створити юридичну особу ОСББ. Багато хто переживає, що як ми створимо ОСББ, а хто буде нам ремонтувати будинок, у нас не вистачить коштів і так далі. Це досить таки хибна думка, а це є думка більшості мешканців нашого міста та, зокрема, України. ОСББ – це всього-навсього статус юридичної особи в будинку. Цей будинок може так само обслуговуватись в ЖЕКу, платити по тим самим ЖЕКу в управляючій компанії, може вибирати собі будь-яку управляючу компанію, але згідно нового закону про житлово-комунальні послуги, він може будь-який будинок, чи створений ОСББ, чи не створений, він також може вибирати собі управляючу компанію. Прив'язки до конкретного ЖЕКу зараз немає. На зборах це вибирається. Але в будинках, в яких створені ОСББ, вони мають можливість вирішувати багато юридичних питань. Можуть брати землю, можуть брати кредити, можуть заключати договори, можуть там проводити роботи в своїх будинках набагато простіше, набагато швидше, ніж це роблять звичайні будинки, які обслуговуються муніципальними компаніями. Крім того, я повторюсь, що ми це не один раз говорили, капітальні ремонти по будинках ми робимо як для ОСББ, так і для будинків, які управляються муніципальними компаніями, на умовах співфінансування, і ми не розмежовуємо, чи є там юридична особа, чи немає. Тому єдиний вихід, щоб зробити щось гарне в будинку, зокрема там отримати землю і поставити паркан, треба створити ОСББ. Але для тих, хто вже ці паркани встановив і відчув, що потрібний їм захист є, як ми бачили з сюжетів в обох випадках, так, це спрацювало. Можливо, якимось чином їх зберегти або узаконити, якось вберегти від знесення? Я погоджуюсь із вами і з тими, хто висловлювався в сюжеті,
що дійсно паркани допомагають, допомагають мешканцям захистити себе, захистити свою територію, захистити свій благоустрій від там різних чинників. І в деяких випадках це виправдовує себе, от встановлення паркану. Єдине, що ми маємо діяти в межах закону і на підставі закону. А для цього, так, є можливість. Ну, потрібно людям, люди ж зібрались, домовились про те, щоб давайте зберемось коштами, давайте там побудуємо, дійшли згоди. Такої самої згоди їм потрібно дійти для того, щоб взяти цю землю в оренду або приватизувати. Ну, і, напевно, це ж дає більше якихось і інших там. Якщо це територія наша, ми можемо там і той самий лежачий поліцейський поставити без дозволу, обрізати дерева. Так, ну, бо це... якщо це приватизована територія, то дійсно вже користуватись нею ви можете от так, як вам заманеться. Ну, звичайно, не порушуючи права інших осіб, але дійсно ви можете будувати, ставити, там, робити... парковки, знаки ставити, ну все, що вам потрібно, ви там можете робити. Глядачі з Фейсбуку вас у цьому підтримують, кажуть, що це непогана ідея. Дивіться, я коли готувалась до ефіру, знайшла інформацію, що в Луцьку зараз активно демонтують от саме паркани. Я прошу режисерів показати зараз, як вони виглядають. От дивіться, в Хмельницькому такі теж є. Зроблені власноруч з підручних матеріалів. З такими парканами міська рада теж буде боротися, адже їх можна навіть деколи у центрі міста побачити. Так, обов'язково. Це вже йде порушення правил благоустрою. Ну, взагалі, навіть коли буде приватна земля, то сам паркан, ну, на нього потрібно розробити проєкт. І цей проєкт погоджується і з архітектурою, і з управлінням житлово-комунального господарства. І тільки тоді його можна ставити. Звичайно, не повинен порушувати там будь-яких естетичних норм. Тому такі паркани в першу чергу. Дякую, пане Володимире. В нас ще є коментар, який ми взяли у патрульної поліції. Як часто вони отримують виклики з дворів багатоквартирних будинків та яка альтернатива парканам є на їх погляд? Про це далі коментує Роман Мартинюк, керівник прес-служби патрульної поліції Хмельницької області. Ну, взагалі, щоночі таких викликів на службу 102 надходить понад 20. За день таких викликів може бути також десь близько 5. Тому за добу 25 викликів саме через порушення тиші та розпалення алкоголю в заборонених місцях, зокрема, саме в дворах будинків. Рекомендація сусідам не порушувати, саме не розпивати та не давати такий приклад іншим громадянам. По-друге, це профілактика з тими, хто все ж таки розпиває, мається на увазі люди, які просто приходять той чи інший двір і роблять всі адміністративні правопорушення. Ходити до них, зробити з ними профілактичні бесіди і повідомляти патрульну поліцію через службу 102 про випадки, коли громадяни не порозумілися. Також рекомендуємо встановлення камер відеоспостереження, які будуть фіксувати факт вчинення даного правопорушення, будуть нам допомагати фіксувати і документувати дані адміністративні правопорушення. За розпивання алкоголю відповідальність досить маленька, 51 гривня штраф. Але потрібно розуміти, що це тільки за перший раз протягом року. Якщо особа попадається вдруге чи втретє, адміністративна відповідальність і штраф збільшується. А за третій раз порушення протягом року можуть бути навіть громадські роботи. Також, пане Володимир, ми отримали і запитали думку рятувальників, чи заважають їм паркани. Про це коментує нам Андрій Козак, начальник прес-служби Головного управління Служби з надзвичайних ситуацій області. Прошу. Ну, стосовно огородження багатоквартирних будинків, це правило в містах Хмельницького і обласного значення. Так, звичайно, воно створює деякі незручності, але масового характеру вони не несуть. Якщо пожежний рятувальний автомобіль буде їхати на пожежу чи іншу надзвичайну ситуацію, яка трапилася саме в цьому дворі, де він огороджений, якщо в нас не буде, не дай Боже, доступу до того двора, у нас на кожному пожежному рятувальному автомобілі є такий аварійно-рятувальний інструмент, як бензоріз, який за 2-3 хвилини ми собі перешкоду цю ліквідуємо для
того, щоб можна було попасти в той чи інший двір. При встановленні таких огорож, люди, які цим займаються, вони перш за все повинні думати про свою безпеку. Це або якісь універсальні ключі, пульти, або якийсь консьєрж, або вже визивається пожежний автомобіль, то вже його повинні зустрічати. Якщо звернутися до правил пожежної безпеки, які діють на сьогоднішній день, то є такі вимоги, багато не буду говорити, але деякі з них це, якщо будинок має 10 і вищих поверхів, то згідно правил в нього повинен бути забезпечений круговий під'їзд до нього. Тому ми прекрасно розуміємо, що якщо об'єднана співвласників має свою землю, територію, то воно робить на ній, що хоче, і без жодного дозволу. Але треба робити так, щоб в разі біди пожежна рятувальна служба могла виконати свій обов'язок. Нас турбує більш інша проблема. Це коли навіть є під'їзд до будинку, все, але він заставлений приватним автомобілем таким чином, що пожежна стіль просто не зможеться доїхати. А ви розумієте прекрасно, що приватний автомобіль бензорізом не зріже, за це хтось донести відповідальність. Тому оце більше проблема нас більше турбує, навіть чим огороджені двори. Отож, пане Володимир, думки різні. Паркан, в принципі, не є великою проблемою для деяких служб, а для мешканців його присутність багато проблем вирішує. От ми слухали, що пан Андрій Козак сказав, що їхня проблема – це автомобілі, які паркують в дворах і не дають під'їхати. Але для того, щоб їх не було, потрібен паркан. То наведіть ваші альтернативи, що робити мешканцям, якщо вони хочуть убезпечити свою територію, залишити її чистою, і в тому, ну і паркан поставити теж в нас, це процедура довга. Що? Ну, дійсно, врегулювати розташування автомобілів на приватній території, особливо якщо там заїжджають сторонні люди, які не проживають в цих будинках, це досить складно. І до нас надходить дуже багато звернень, подібних звернень, що в нас паркуються як хочуть, де хочуть. Ну, це, звичайно, і проблема самих мешканців, тому що вони не завжди там між собою можуть узгодити ці питання. Але паркан вирішує ці питання. Коли є паркан, люди знають, що це їхні місця, в кожного ці місця пронумеровані там, чи там, відмічені. І питання частково це вирішує. Дійсно, для пожежників, і для пожежників, і для швидкої допомоги, і для спецтехніки, яка приїжджає на аварійні виклики, є велика проблема – стихійна парковка. Ну, знову-таки, ми вертаємося до того самого. Потрібно приватизовувати територію. Інакших законних методів, інакших просто немає. Хоча, там, на мою думку, в місті, в центральних місцях міста, ну, необхідно продумати, можливо, дійсно деяким будинкам зробити можливість там дати дозвіл на встановлення парканів чи воріт. Скажімо, наприклад, Проскурівського підпілля 25, знаходиться біля продовольчого базару. Коли поставили паркан, в дворі стало набагато чистіше, акуратніше, а до цього весь базар паркувався біля цього будинку. Тому є над чим працювати. Тут необхідно багато вирішувати питань. Але ми маємо діяти, як говорить законодавство. Але якщо кожен двір все ж таки вирішить, що йому потрібен паркан, благоустрій міста взагалі, є там така норма, яка розмежовує, що має бути якась кількість парканів чи ще щось, так ми все місто можемо городити просто. Так, і ми дійдемо до того, що будемо по місту ходити як по селі, та, з заборами, з воротами і так далі. Ні, на то воно є місто. Місто – це є місце загального користування для всіх нас, для мешканців. Тому я особисто проти, щоб в кожному будинку, там, в кожної прибудинки території ставити паркани, ворота і так. Ми ж не в тюрмі. Є місця, які треба дійсно опрацювати, де є необхідність. Ну, центральні райони міста чи місця, де є ринки. А в принципі, скажімо, йде молода мати з дитиною, там стало там дитині погано, та захотіла присісти десь у скверик. Скверики у нас не так багато по місту. Тому зайшла в двір, сіла під деревом, там стало легше. Багато є випадків, коли чому б не можна скористуватись там чиїмось подвір'ям. Звичайно, не в негативних там цілях. Тому я проти того, щоб загороджувати все місто.
Але ну, над цим треба окремо там, дивитись там, в кожному окремому випадку. А от ви говорили про базари, і ми вже чули в коментарях дуже багато, що там, де є торгових точок, багато там чай, кава, алкоголь, то це просто в двір всі йдуть. Це біда, так. От якимось чином там, де є багато торгових місць, якимось чином можна вирішувати там хоча б поодиноко ці питання? Ну, бо це реально проблема. Ну, скажімо, ми знову повторимось. Офіційно ми зараз не можемо такого вирішувати. Якщо буде прийнято міською радою таке рішення, що в певних окремих випадках необхідно давати можливість огороджувати, то тоді так. Ну, наразі такої можливості немає. Наразі єдиний спосіб – це приватизація. Дякую. Дякую, пане Володимир, за те, що нам роз'яснили. Дякую глядачам за увагу. Пам'ятайте, що якщо ваша громада хоче поставити біля себе паркан, то краще спочатку все ж таки порадитись з міською радою. І сьогодні пан Володимир обіцяв, що там допоможуть обов'язково. З новою темою дня ми вже побачимось завтра о 19:20, а на сьогодні все. До зустрічі. Дякую. До побачення.